Зарядне для тролейбаса. Прийшло з таким подовжувачем. 1,5 квадрата, не більше. От. А скільки воно вдуває, ну, я думаю, сильно більше. Але, кажуть, пробували, без нього працює. Сам тролейбус заряджається від міської мережі. Тому, якби, проблема не там. Помилок не видає. Хоча фраза «щось тільки блимає» ні про що не говорить. Давайте розбиратися, що ми маємо. Воно і однофазне. Значить, би мало бути фаза 0 і, напевно, посередині земля. Та, підписана ПЄ. А скрізної землі я не можу видзвонити. Її немає. Це дивно, але я не впевнений, так має бути чи ні. І треба того пуделку тому розполовинювати. Що це є, вже вгадати тяжко, тому що затерте ETL або ETE. Щось таке. Чеське воно. Захищені шурупи викрутив звичайною викруткою, бо битка не залазить. І тепер би його треба було якось розполовинити. Але воно ні разу не хоче показати, що в нього всередині. Треба брати інструмент. За допомогою молотка і стамески переконуємо його, що нас боятися нема чого. І залазимо всередину. На передній панелі якийсь контролер з індикацією, кнопка є. А ось сам блок. Є три реле, очевидно, рветься і земля. Цікаво, а що з тим робити далі? Принаймні є можливість тепер видзвонити всі проміжні дроти, подивитися, що куди йде. Продовжуємо. Усі дроти цілі-цілісінькі, резистор в вихідній втичці присутній, термодатчик цілий. При включенні 220 індикатори загораються, аварії немає, тобто як мінімум блок живлення працює. Далі мусимо підключати осцилограф і дивитися, що відбувається на пілотоні. А на пілотоні в нас якесь сміття, хоча проглядаються прямокутні імпульси. І при цьому чути свист, свист перетворювача якогось, що доволі дивно. Кручу резистор, впало воно в аварію, але чомусь не було спроби запуску. Дуже дивно, ці завади мені не подобаються, так бути не має. Знову в аварії. Чому не виходить з аварії? Ось зніс плати, поперевіряв конденсатори, вони всі в повному порядку. Треба зрозуміти, чому на пілотоні якесь сміття, можливо реле, якесь не вмикається, наприклад, реле заземлення, або десь спалений запобіжник по заземленню. І відповідно, звідси і сміття, тому що пілотон йде відносно землі. Ось тут вхід землі, дзвониться воно на реле і на два таких цікавих елементи. Це виявляється мегаомні резистори, вони в порядку. І другий вихід реле, ось це вихід землі, заземлення. Відповідно, це реле би мало стартанути при включенні. Конденсатори всі в порядку, тому проблема не в них. Помилка була, тому що я крутнув був ПЄ резистором, коли пробував виставити режим, вона скидується. І в результаті я бачу, що ось воно в режимі готовності, але земля не з'єднана. Тут 200 вольт виходить десь наводками, чомусь звідкись, по землі. І це неправильно, такого бути не має. Так само при включенні на обмотці реле заземлення, котре би мало підключитися в першу чергу, немає нічого. І я не розумію, чому так відбувається, чому навіть при перезапуску. А, це якийсь режим програмування струму або щось тому подібного. Я не можу вловити напруги. Тобто при запуску на реле напруга не подається. От був якийсь звук такий, ніби якесь реле пробувало. Зараз пробую по інших реле, на які подається напруга, на які ні. І це ненормально, тому що земля би мала з'єднатися в першу чергу. Плюс-мінус 12 вольт на блоках живлення присутні. Глянемо, що є на пілот-тоні. На пілот-тоні 12 вольт присутні. Що ж ми бачили такі завади на осцилографі? Давайте пробуємо повторно. Підключив резистор, пробую зайти в режим.
падає в аварію, а стартувати не хоче. Дивно. І що причиною, я не розумію. Що йому не подобається? А мені не подобаються завади на шимі. Релюшки дві маленькі, є малогабаритні, одна з них клацає. А за що вона відповідає, на жаль, я не маю поняття. І тут я собі згадую, що при використанні двополярного живлення схем, та як в Тесли, недостатньо одного резистора. Треба брати ще діод, який відсікає одну півхвилю. Беру правильний резистор, діод, і маємо в результаті спрацювання реле. Напруги на виході немає, але реле, напевно, землі клацнуло. Тепер треба ще менший резистор взяти, щоб пішла зарядка. Трохи незручно то діло все робити на весу, але пробуємо. Беру другий резистор. І як би пішла зарядка. А чому ж немає 220 все ще на виході? Не може бути. Може контакт десь поганий. Або є контакт поганий. От забираю резистор. Немає. Підключаю. Є 220. Тобто зарядка повністю справна. Чому ж вона не хоче працювати на машині? Можливо, проблема таки в подовжувачі. Як завжди, клієнт кіздить. Чекаю машину, буду дивитися, а пристрій збираю, бо він повністю справний. І знаєте, які висновки можна зробити з того всього? Перше, то що на кінець-то я розібрався, як можна на столі ввімкнути контролери зарядки з двополярним живленням. Тобто, такі як в Тесла, там, де йде плюс-мінус 12 вольт. Діод. Вся проблема була в діоді. Ось чому декілька попередніх зарядок, які працювали на машині, я зробив успішно, не міг відтестувати їх на столі. Посилання на ті відео буде десь збоку зараз, можна буде на них глянути. А основна проблема, я впевнений, власне, що немає заземлення. Ось тут 3 дроти заземлення пішло, а ось тут 2 дроти. Заземлення немає, десь пропав нам один дріт. Ось він обрізаний. І як воно працювало в клієнта, в замовника, я собі не уявляю. До речі, видно, як воно підгоріло. Красавчик. То людина, яка, в принципі, з технікою має справу. Ну, де ж так можна? Ну, та майте совість. Знайшли гроші на машину, знайшли гроші на якісну зарядку, а не на дешевий емулятор і все протоколу. Ну, чого ж ви не зробите нормального адаптера? Ех... А ви знаєте, чим нові сучасні ноутбуки відрізняються від загалу? В них є антимікробне, не знаю, чи то програмне забезпечення, чи то покриття з захистом від ковіду, блін. Але при тому в них немає Ethernet-порта і приходиться використовувати такі китайські адаптери, щоб поставити драйвера, не бавитись з флешками і на іншому комп'ютері не качати, потім не переписувати. Драйвер не ставиться автоматично, але пристрій бачиться як флешка зразу з драйвером, що доволі зручно для кількох операційних систем. І хоч в нього низька швидкість, але все одно сильно зменшує час на скачування драйверів на такі ноутбуки. Цирк та й годі. Ото цирки продовжуються. Зробив, налаштував, перевірився добре від замовнику, а в нього інтернет не працює. Wi-Fi відвалюється, пропадає пінг. Пару хвилин нормально, і швидкість, і все як має бути, потім бац, пропав пінг, потім відвал Wi-Fi, і потім знову нормально. Крутив версії драйверів, що тільки не робив, ніфіга. Привожу додому, в мене нормально працює, тут до мене доходить. На фірмі стоїть дуже стара точка доступу, я не пам'ятаю моделі. Це щось, напевно, років 7 тому, як бралося. Ще мала такий вимикач, як в торшері, кнопку на дротику від блока живлення по низькій напрузі. Зараз не згадаю, але одним словом, дуже стара точка доступу. І ось чомусь новий ноутбук з нею нормально працювати не хоче. А в мене з сучасною точкою доступу з Wi-Fi без проблем працює. Цирк та й годі.